У ніч на 29 березня росіяни поцілили по приватних будинках у Кам'янському. Поранені 5 людей, серед них 5-річна дівчинка. На місці атаки розкидані уламки будинку та обгорілі речі. Тут жило подружжя з сином. Після російської атаки загорілася автівка у дворі. Після її вибуху полум'я перекинулося на оселю. Катерина з дитиною вибігли на двір. Чоловік же залишився, не міг самотужки вибратися, бо в нього влучили уламки. Діставали його сусіди. У нього дуже багато осколкових поранень, скрізне поранення, була тяжка операція. Дві автівки вщент, будинок вщент, ну і ця автівка третя. Ну, зруйнована, не вщент, але зруйнована. Почувши перший вибух, Ольга разом із чоловіком побігли по дітей та онуків, які живуть у сусідньому будинку. Бабах! І оце, а мене вуха заклало, я отак от присіла, була, капюшон накинула, була в курці. Чую, щось на мене полетіло по голові, по спині. Чоловік мене накрив, каже, тікай під наверх. Син вискочив, вискочила невістка з онуками і побігли до мене в будинок у підвал. Ну, там погиб. Через обстріл у будинку Ольги повилітали вікна, у стінах тріщини, а дах побитий уламками. Однак, каже, після атаки РФ про майно не думала. Шукала свою німецьку вівчарку Аду. Сина в дім побігла, тоді вже коли ми до машини виїжджати, вона зразу підбігла, бо вона ж в машині їздить, знає вона. Покликали її, вона прибігла, і ми всі поїхали. Двоє онуків, невістка, син, я, собака. Поїхали, були в бомбосховищі всю ніч. Загалом через атаку РФ у Кам'янському зруйновано 3 будинки, ще 4 пошкоджено. Також понівечено 3 авто, повідомив речник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. Поліна Паламарчук, Антон Сиренко та Юрій Тиний. Суспільне новини, Дніпро. А це в плечову частину залетіло. Це як роздівали, то витягнули затім. 2 уламки, один від міни, а інший від каміння, дістали лікарі з 33-річного військового Миколи. Чоловік родом з Чернігівщини. З 2008-го був на строковій службі. Потім 2 роки воював у зоні АТО. З початком повномасштабного вторгнення РФ знову пішов на фронт. Тиждень тому по ньому та побратимам росіяни поцілили з артилерії. Точка висадки, рампа опустилася, ми вийшли. Прилетіла міна або снаряд, не пам'ятаю, що. Ну і 6 чоловік, зразу 300. Лікоть, там на спині, так, не дуже, ну, нормально. Чоловік воював за 6 кілометрів від Авдіївки. Каже, там з побратимами обороняв українські позиції. Росіяни штурмують їх цілодобово, розповідає військовий. Їхні безпілотники також у повітрі, вони також контролюють і землю, і повітря. Працюють з усього, працюють кабами, градами, артилерія, міномети, все, що в їх є, воно все летить. Рівняють населені пункти землею. Після лікування Микола планує повернутися до побратимів на фронт. Поруч з Миколою у медзакладі лікують і військового Володимира. Чоловік працював водієм бензовозу, розвозив по фронту пальне. Володимиру 57 років, у ЗСУ він з 2020-го. Каже, нещодавно на Донеччині серце не витримало навантаження. Стався інфаркт. Тобто приходилося спати в сутку по 2-3 години. У паспорт трошки не подивився, що то вже. Молоді хлопці, молодці, вони ще витримували. Постарші вже мають збої, як то кажуть. Останні 2 роки чоловік працює на Бахмутському напрямку. Каже, для росіян водії бензовозів – одна із найголовніших цілей. Нас так, коли між собою називають хлопці факелами. Для охотників за ПММчиками, якщо вони підірвали хоча б одну машину ПММ, це значить, вони отримують медаль за це, за бензовоз. У медзакладі лікують як поранених, так і військових з патологіями, розповідає ортопед-травматолог Василь. Більшість з них – із мінно-вибуховими травмами. Лікар розповідає, уламки від снарядів часто застрягають у кінцівках. Деякі медики можуть дістати, інші залишають в тілі. Деякі навіть діагностувати важко, тому що вони рентгенконтрастні. Це, мабуть, можуть бути там уламки дерева, уламки якогось каміння. Уражуються кінцівки, самі нижні. Верхні, дуже велика та актуальна проблема на даний час – це постурнікетні синдроми. Так? Якщо турнікет там тримають багато годин,
вони виникають, їх дуже важко лікувати. Після надання первинної допомоги бійців, у яких тяжкі травми, відправляють на подальше лікування в інші медзаклади. Олеся Приходько, Олександр Шаудибін, Суспільне новини, Дніпро. Мертві свині у покинутій будівлі. Біля села Єлизаветівка на Дніпропетровщині місцеві виявили туші тварин. Вони лежали за декілька десятків метрів від берега річки Оріль. Працівники Держпродспоживслужби утилізували залишки тварин, спалили та закопали, а територію навколо обробили обеззаражуючою сумішю. Місцева жителька Тетяна розповідає, у їхньому селі немає жодної ферми. Нігде ніхто нічого не говорив, сусіди ніхто не говорили. Ніхто зараз не держить. Ми раніше держали, але вже, мабуть, года 4-5 не держимо. І тут рядышком ніхто. Тут, от в цьому районі, точно нету, от здесь где-то. Ні, не знаю, не слышала о такому. І тут, в ближайшому районі, нету таких. Про знайдених мертвих свиней правоохоронцям повідомив місцевий житель, розповідає речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стадник. Каже, наразі відкрили кримінальне провадження. Слідчі кваліфікують подію за статтею 251 Кримінального кодексу України, а саме порушення ветеринарних вимог. Зараз поліцейські працюють над тим, аби встановити, хто саме причетний до цієї події. За скоєний злочин, розповідає Аліна Стадник, загрожує до 3 років за ґратами. Представники Держпродспоживслужби взяли проби туш, аби встановити причину смерті тварин. Якщо в них виявлять ознаки африканської чуми свиней, на території оголосять карантин. Ми надіслали інформаційний запит до Держпродспоживслужби, аби дізнатися результати експертизи. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро. Тут у нас чоловік, і, скоріш за все, це от приблизно 11 століття. Директор історичного музею Олександр Старік показує дві половецькі баби з Донеччини. Під обстрілами їх рятували українські військові. Це дійсно подвиг людей, які рятують спадщину. І, ну, по суті, ми маємо їм вклонитися. Тут дійсно кожна хвилина на вагу золота. Тобто ми можемо їх втратити будь-якої хвилини. Це, по суті, сучасні пошкодження від уламків, від мін, від обстрілів. Тому, якщо їх не рятувати зараз, то ми не знаємо, коли буквально вони зникнуть. Музей, де стояли кам'яні статуї, зруйнований росіянами. Пошкодили також і ці експонати. Одна з половецьких баб, каже Олександр, ймовірно чоловіча, інша – жіноча. Можна розгледіти характерну зачіску та головний убір. Половецька обов'язково дві руки під животом, тримають посудину, і вважається, що нібито це звичайна культова священна посудина. І з культом родючості пов'язаний такий живіт, який випнутий, груди у жінок, і відповідно стегна широкі. Такі ідоли встановлювались на курганах, аби позначити територію кочових племен. У Дніпрі наразі найбільша колекція експонатів серед країн Європи, розповідає директор музею. Це переважно половецькі та скіфські баби. Загалом 104 кам'яні статуї. Це така доволі нечаста, рідкісна знахідка. І якщо раніше їх було буквально тисячі, ще в 19 столітті, то зараз кожна така статуя, вона займає окреме місце. Іноді їх знаходять в посадках, уже в зрушеному стані, в полях. На днях, каже Олександр, військові привезуть до музею ще одну кам'яну бабу. Тут їх відреставрують та законсервують. Повернути експонати на місце планують після повної деокупації та розмінування Донеччини. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Олександр Шаудибін. Суспільне новини, Дніпро.